Не плачет, все будет хорошо. На четвертый день начали уже запускаться, потому что не дали русским радоваться. Мы должны работать и работать, чтобы они не радовались. Вот мы бомбили, должен... Нет, мы наоборот, сделали побыстрее все, как что работает. На цьому відео хлібопекарня ранком 28 жовтня 2022 року. Вночі, коли працівники випікали хліб, сюди влучила ракета С-300. Два часа ночі я стояв, якраз записував заміс. І тут взрив, потемніло все. Всі друг друга давай шукати. Ну, оглушило, звісно. Я сам думал, как, сколько разрушений было. Слава Богу, ни с кем ничего не страдались. Я, на это самое мне больше радость была. Думаю, слава Богу, люди живы, здоровы. Вот это самое первое для меня было, в первую очередь, чтобы все были живы. Ну, строить, естественно, будем устроить. А людей, конечно, если ранен или их не возвращаешь. Вибух зруйнував будівлю, цехи, де випікали хліб та все обладнання. Утром всі зібралися, приїхав директор наш. Тобто зібралися всі гуртом, всі прибирали. Сразу почали убирати, збирати і думаємо, ну, щоб швидше запускатися. На четвертий день, як би ти по своїм силам, вже хліб запустили. Оборудовано все, як своїм силам, як би ти, ми самі, як електрик, механік, все, як швидко зібрали, а так би шукати людей дуже тяжело. В той же час друга пекарня підприємця залишалась неробочою та розграбованою в окупованій тоді Снігурівці. Після деокупації міста приступили до відновлення та за 4 місяці запустили підприємство. Збитки, завдані обом пекарням, прорахувати важко, говорить Мустафа. Та попри це, працюватиме і далі в Україні. Мінусах повинен перевести на плюсах. От, да, мінус. Я сам себе, я ще краще, да краще буду строїти і да... Лучше оборудование сделать и лучше как все обновить. Это, может быть, минус, я его на плюс буду перевести. Мустафа Дургун переїхав до України з Туреччини у 1996 році. У 2012-му отримав громадянство. Весь цей час займається бізнесом. Підприємець розповів, його попереджали про ймовірний початок повномасштабної війни та пропонували виїхати з країни. Міністерство Турції, міністр іноземних, із посольства кожен день дзвонили, що 2 тижні до війни нас сказали, виїжджайте від країни, тому що війна буде. Ну, ми не обращали, моя родина тут, Україна, куди я буду виїжджати, вже і все. Я вірю, і будуть, і ще крепко будуть незалежними. Надіємося, чекаємо той день, коли буде перемога в Україні. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.